9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Російські найманці знову порушили перемир'я в районі Золотого на Луганщині. На цій ділянці планували розведення військ за умов вогневої тиші протягом 7 днів. Загалом за добу 21 обстріл з боку бойовиків. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вздовж усієї лінії розмежування. Минулося без втрат. Сьогодні на сході зафіксовано 4 ворожі атаки. Жоден з українських бійців не постраждав. І сьогодні в Україні відзначають День захисника. З 2015 року це свято є державним і вихідним днем. Дату 14 жовтня обрали не випадково, адже сьогодні Покрова, яку вважали заступницею українського козацтва. День захисника України запровадили, щоб вшанувати тих, хто боронить незалежність і територіальну цілісність України. Тож по всій державі сьогодні відбудуться акції на підтримку наших воїнів та вшанування пам'яті загиблих. Лише в столиці на цей день заплановані кілька маршів, акції, концерти та виставки. Україна направила ноту протесту Туреччині та викликала посла цієї країни на розмову в МЗС. Так, у зовнішньополітичному відомстві відреагували на зустріч Реджепа Ердогана з так званими депутатами від анексованого Росією півострова. Нагадаю, цієї неділі президент Туреччини прийняв у себе російську парламентську делегацію, у складі якої були Наталія Поклонська та Руслан Бальбек. Вони потрапили в Держдуму внаслідок виборів у Криму, які Україна вважає незаконними. На Одещині заколоти у психіатричній лікарні Білгорода-Дністровського. Тамтешні працівники виступили проти свого керівництва. Мовляв, у стінах закладу відбуваються жахи. Подробиці розповість Андрій Анастасов. Тісні палати, ліжка впритул, тут у переміжку психічно хворі, так звані хроніки, та люди з алкогольною та наркотичною залежністю. Часто густо пацієнти сплять просто по двоє на односпальному ліжку. Ну, тому що ці наші хроніки, які повинні мати свою койку і бути під наблюденням, да, заганяються поближе к туалету, туди, де 10-та, 9-та, 8-та палата. А алкоголікам у нас всі умови. Алкоголіки, наркомани, тому що вони платять налічні гроші. Медбрат Флорін Іванов каже, разом із колегами вирішив звернутися до журналістів, бо не вдалося достукатися до керівництва. Головні звинувачення на адресу завідувача відділення. Той, мовляв, масово приймає на лікування алкозалежних, а потім навмисне затягує їхнє перебування у стаціонарі, бо родичі сплачують за медпослуги. Чоловіка в алкогольному стані приймають, йому дають купуючу смесь з цими препаратами, ненужними. И он может лежать привязанный к кровати двое-трое суток. Мало кто из них возвращается к нормальной жизни после этих препаратов. Медбрат Віталій Гаєвець додає, від такого лікування хворі виснажені, на тілі з'являються пролежні. І скаржиться, пацієнтів у лікарні годують украй бідно, тільки кашами і супами на воді. Чоловік лежить, ось ці пролежні, ніхто їх не лечить. Прийде, помазала зеленкою. Ну що таке пролежні, хто їх зеленкою мажет? Прогнивает до костей. Человек лежит, который уже не выдерживает сердце, его потихоньку уносят. И он отдает Богу душу. За відділення всі звинувачення відкидає. Стверджує, кількість пацієнтів у палатах відповідає чинним нормам. Власне, як і лікування алкозалежних – обов'язок установи. Є закон, дозволяючий будь-якому людину обратиться к тому врачу, которому он хочет. Так что мы стараемся не нагружать наше отделение, но по требованию клиента мы иногда делаем, иногда. По требованию клиентов и родственника их. Очільниця лікарні також спростовує закиди і додає, працівники, які звернулися до журналістів, не мають медичної освіти, тож їхні свідчення не варто брати до уваги. Не может молодшая медичная сестра давать оценку работу врача. Молодшая медичная сестра, возможно, не знает, что находится, какие документы находятся в истории, какие должны быть обследования и назначения. Так чи інакше, працівники психлікарні звернулися з відповідною заявою до Білгород-Дністровської поліції. Там нам повідомили, перевірку щодо скандальної інформації вже розпочато. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, телеканал «Інтер», Одеська область. У Миколаєві масово звільняються працівники найбільшої теплогенерувальної компанії. Усе через те, що люди кілька місяців не отримують зарплат. Тож тепер під загрозою опинився опалювальний сезон у місті. Подробиці в матеріалі Марини Михайловської.
Юрій Васильович – майстер із 20-річним стажем у тепловій галузі. Робота, каже, важка, непередбачувана та відповідальна. Якщо, значить, случається якийсь порив, то мастер і бригадир ось тут має бути. Це, як правило, в будь-яке час. В отопительні 2 години ночі, час, мені завжди дзвонять і мастеру, і начальнику. Особливо багато завдань перед початком опалювального сезону. Треба підготувати теплотраси і котли, провести поточний ремонт. Зараз це робити майже нікому. Працівники звільняються через невиплату зарплатні. У нас раніше ремонтників було 32 чоловіка. Буквально ще года 3-4 назад. Зараз їх 10. Ви розумієте? Ну, даже 11 человек, если точно. Вы представляете, сколько трасс двум слесарям должно это все испытать летом в ремонтный период, гидравлику сделать, ремонти зробити. Цього року працівники Миколаївоблтеплоенерго отримували гроші лише двічі. Без зарплати люди не можуть. В магазині безплатно не дають. Понимаете? Надо йти купити щось. Миколаївоблтеплоенерго нарікають. Мають не лише борги і зарплатні, але і за електроенергію. У нас задовженість по зарплаті 3 місяці. Зрозуміло саме тому, що у нас економічний необоснований тариф. У нас тариф мінус 30% від норматива. Різниця в тарифах на сьогодні 203 мільйони. Зараз ми працюємо над пересмотром тарифу. Керівництво комунального підприємства розраховує на допомогу міста. Ще торік у фінансовому плані просило виділити для них 60 мільйонів гривень. Та в бюджет цих коштів не заклали. Через загрозу відключення електроенергії через борги депутати надали частину грошей. Тепер, за словами директора, підприємству бракує ще 32 мільйонів. Таких коштів місто немає. Вся галузь теплоенергетики в Україні знаходиться у доступному становищі фінансово. Це спричиняє багато чинників. Насамперед, те, що в нашій державі перестало існувати де-факто поняття різниці, компенсації різниці в тарифі. І якщо в бюджеті було б, ну, за досвідом інших міст, передбачено на цей період фінансування, то не було б проблем з заробітною платою. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками. Де взяти гроші для Миколаївоблтеплоенерго, міська влада поки що не знає. Депутати провели на підприємстві робочу нараду. Тим часом тепловики підраховують, скільки ще їхні сім'ї можуть витримати без зарплатні. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаїв. США готують потужні санкції проти Туреччини. Про це написав очільник Білого дому Дональд Трамп на своїй сторінці у Твіттері. Обмеження можуть запровадити у відповідь на турецьку військову операцію проти курдів. Нагадаю, 9 жовтня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив про початок військової операції в Сирії та ввів туди війська. У Сполучених Штатах розбився канадський навчально-тренувальний літак Королівських військово-повітряних сил. Авіакатастрофа сталася у штаті Джорджія. Пілот готувався до авіашоу і відточував маневри. Під час польоту з'ясував, що літак несправний і був змушений катапультуватися. Літак впав на пасовище, ніхто не постраждав. У Косово через алергічну реакцію у членів ЦВК тимчасово припинили підрахунок голосів після нещодавних парламентських виборів. Проблеми зі здоров'ям у них почалися після того, як посадовці відкрили скриньки для голосування з Сербії. На місце прибули медики та спецпризначенці у захисних костюмах від хімічної зброї. Територію очепили, правоохоронці інцидент поки що не коментують. Нагадаю, позачергові вибори в країні призначили після відставки прем'єра Рамуша Харадинея. Йому повідомили про підозру в Гаазькому трибуналі. Японія потерпає від найпотужнішого за останні 60 років тайфуну. Загинуло понад 30 людей. На допомогу рятувальникам довелося залучити військових. Більше знає Катерина Кравець. Зі зливами та ураганним вітром. На Японію налетів тайфун Хагібіс, у перекладі швидкість. Спочатку стихія обрушилася на узбережні райони на південному заході від Токіо, а тепер просувається на північ зі швидкістю 225 кілометрів за годину. Вода піднялася майже до стелі, у будинку все перемішалося. Зараз там, як у пральній машинці. Я спочатку побіг до родичів, вони живуть неподалік.
залишився у них, та вода прибувала, і там теж стало небезпечно. Зрештою, нас витягли рятувальники і на човнах переправили у безпечне місце. Зараз я у друзів. Через загрозу повеней та сувів ґрунту свої домівки змушені були залишити понад 7 мільйонів жителів. Знеструмлені майже 300 тисяч осель. Скасовано понад 1000 авіарейсів. Не працює залізниця. На допомогу постраждалим, які опинилися у водній пастці, відрядили більш як 70 тисяч рятувальників. Також довелося залучити 30 тисяч військових. Перше, що побачив уранці, кілька гелікоптерів, що кружляли над нашим будинком. Дивне видовище. Певне, вони просто перевіряли обстановку. Такі великі тайфуни, як цей, зазвичай трапляються дуже рідко, раз на кілька десятиліть. Але в наш час, через зміни клімату, такі масштабні природні катаклізми траплятимуться дедалі частіше, можливо, кожне десятиліття. Поки що в Японії не беруться підраховувати збитки від стихії. Країна ще не оговталася від попереднього тайфуну Фоксай. Той, хоч і був слабший, устиг минулого місяця пошкодити майже 30 тисяч будинків. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Близько 13 тисяч людей вийшли на акцію проти антисемітизму у Берліні. До ходи долучилися представники місцевої влади та європейські правозахисні організації. Люди закликали владу до рішучої боротьби з расизмом, правим екстремізмом та антисемітизмом. Демонстрацію провели у відповідь на терористичний напад на синагогу у німецькому місті Гале, що стався минулого тижня. Тоді зловмисник намагався пробратися у храм, де було 50 людей, святкували Йом-Кіпур. Двері виявилися зачинені, тож шукав своїх жертв на вулиці. Вбив двох людей. Масовими арештами скінчилися кліматичні протести у Франції, Бельгії та Великій Британії. Екоактивісти проводять акції непокори по всьому світу. Світлана Чернецька відстежує ці події. Холодним струменем із водометів розганяли екоактивістів у Брюсселі. Це вперше повстання проти вимирання організувало акцію протесту в бельгійській столиці. Закінчилася вона застосуванням грубої сили. Людям заламували руки, тягли по землі, бризкали на них перцевим газом і загалом не надто церемонилися. Бельгійська поліція арештувала близько 300 людей. Чимало протестувальників провели цю ніч за ґратами. Ми не поводилися жорстоко і перебували в зоні, де дозволена демонстрація. Тобто реакція на наші дії була геть неадекватною і непропорційною. Нащо було відповідати такою жорстокістю на мирну акцію? А це вже Франція. Тутешня поліція теж ставиться до протестувальників неделікатно. Людей розігнали, щоб звільнити проїжджу частину. Кілька годин екоактивісти блокували автомобільний рух навпроти будівлі парламенту. Ще понад сотню людей заарештували в Амстердамі. Ті перекрили один із мостів у центрі. У Лондоні кліматичні акції відбулися одразу в кількох місцях. Люди блокували офіс нафтового гіганта Shell, рибний ринок Білінсгейт, а також масово пройшли центром столиці. Мій син брав участь у квітневих протестах. Був тоді заарештований. Я дуже ним пишаюся, адже він відстоює свою позицію. Знаю, що арештів більше, тож сподіваємося, що це приверне ще більше уваги до такого важливого питання. Група повстання проти вимирання вимагає негайних дій для боротьби з кліматичними змінами. Насамперед, знизити викиди вуглецю в атмосферу. Смертельно білі обличчя та криваво-багряне вбрання. Цей образ вже став символом протесту. Масові протести проходять по всьому світу. Від демонстрації активісти переходять до акції громадянської непокори. Тобто протести залишаються мирними, але спричиняють чимало незручностей. Зокрема, із понеділка у багатьох містах Європи та світу блокуватимуть автомагістралі. Мовляв, лише так змусять владу діяти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії стартували найпрестижніші у світі перегони на екологічних автівках. Машини працюють на сонячних батареях і за швидкістю не поступаються традиційним машинам. Змагання визначають не лише найшвидших, а й найбільш винахідливих учасників. Подробиці далі в сюжеті.
Відполірувати капот, підрихтувати бампер, перевірити двигун. Учасники перегонів готуються до кількаденних змагань. Команди перетнуть Австралію з півночі на південь, від Дарвіна до Аделаїди. Ми дуже схвильовані, хоча приїхали сюди вже втретє. Цього разу сподіваємося показати кращий результат. Попередні заїзди багато чого нас навчили. Понад 3000 кілометрів учасники долатимуть на автівках, що працюють від сонячних батарей. Їх потужність сягає 1000 ватт. До 100 кілометрів розганяються за 5 секунд. Перегони влаштовують щодва роки. За цей проміжок часу інженери-гонщики конструюють машини власноруч. Щороку автівки вдосконалюють. Студенти університетів розробляють їх з нуля. Ця робота, яку виконують такі молоді люди, просто вражає. Власне, студенти-винахідники із понад 40 країн становлять більшість учасників змагань. Подорож триватиме близько тижня. Команди мають здолати якомога більшу відстань і зупинитися рівно о 5 вечора. На дорозі в пустелі можуть облаштувати кемпінг, воду і харчі везуть із собою. Ми раді нашим попереднім результатам. Фінішували третіми і навіть не сподівалися на такий успіх. Думаю, зараз ми продовжимо в тому ж темпі. Автівки змагаються у трьох категоріях – одномісні челенджери, двомісні круїзні та пригодницькі. Моделі представлені ще на попередніх змаганнях. Переможців відзначатимуть у 12 номінаціях. Та організатори кажуть, головне гасло перегонів – не просто швидкість, а інновації та екологічність. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах відбувся сімейний забіг. Чоловіки мали взяти дружин на спину і з такою ношею пробігти багном і подолати різні перепони. Впоратися із завданням вдалося не всім. Переможці дісталися фінішу за 55 секунд. Їх нагородили пивом і чеком. Суму журі визначили, помноживши вагу дружин на 10. Нехай сьогоднішній день принесе вам якомога більше перемог, навіть маленьких. У мене на цьому все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.